Вітаю! На початку нашого уроку зверніть увагу на особливий малюнок. Це портрет Івана Багряного, створений Оленою Старанчук у рамках проєкту «Пікторік» про відомих українців. Чому письменник постав у такому червоному вогняному образі? Життя Івана Багряного асоціюється із загадками та припущеннями. Як він зумів утекти від арешту? Чому пише твори під псевдонімом? Чому не зміг стати кандидатом на здобуття Нобелівської премії? Чому аж до кінця ХХ століття ім'я письменника перебувало під забороною в Україні? Запитань більше, ніж відповідей. Чи не так? І справді, біографія Івана Багряного могла б лягти в основу пригодницького фільму, сповненого інтриг, несподіваних сюжетних поворотів та нескінченних, часто вимушених подорожей. Літературознавець Микола Жулинський так писав про письменника. Цитую. «Іван Багряний усе життя біг над прірвою з вірою в людину, прагнучи запалити в ній невгасиму іскру, яка б висвітлила шлях із чорної прірви зневіри, приниження і знеособлення в безсмертя». Кінець цитати. Сьогодні на уроці ми визначимо основні віхи життя письменника, проаналізуємо творчість Івана Багряного. Справжнє ім'я Івана Багряного – Іван Лозов'ягін. Лозов'яга, за іншими версіями. Народився він 2 жовтня 1906 року в селі Куземин на Сумщині. Навчався в церковно-парафіяльній, а згодом в художньо-керамічній школі. У дитинстві стає свідком подій, які наклали відбиток на майбутнє Івана. Іван Лозов'яга ще з дитинства пізнає усі переваги радянського режиму. Він стає свідком червоного терору, звірячої розправи червоноармійців над родичами і односельчанами. Коли він був 10-літнім хлопчиком і жив у свого дідуся на пасіці, а його дідусь був однорукий, він займався тільки пасікою, господарством, і жив із своїм сином, дядьком уже Івана. Вирвалася загін оцих більшовиків, і на його очах у 93-літнього діда почали вони стріляти, застрелили і його дядька, і штрикали штиками, намагалися щось у них випитати, мучили. Того ж вечора вони знищили усіх статечних господарів і замордували священика. Вони розмовляли чужою мовою, згадує Багряний, вони гидко лаялися і реготалися. І той випадок та кров назавжди залишилися у свідомості ще малого тоді хлопця. Іван починає писати вірші, викладає малювання, учителює, редагує газети. Географія вимушених мандрів письменника надзвичайно широка. Крим, Кубань, Кам'янець-Подільський. Проте ніде юний автор не затримується надовго. Із 16 років Іван сам заробляє собі на життя, а у 18 публікує перший вірш. Тоді ж і бере собі псевдо «Багряний». Виникла ілюзія, що можливий симбіоз української національної ідеї, так, і комуністичної, червоної ідеї. Звідси, між іншим, десь із певного замилування романтикою загірньої комуни, як її називав Микола Хвильовий, і псевдонім Івана Багряного. Тобто, коли він обирає своє псевдо, так, то воно червоне, це псевдо, так, хоча не просто червоне, так, це таке яскраво червоне революційне псевдо. Кажуть, на цей псевдонім Багряного, ну, якось так, не те, що надихнув, так, але якось вплинув Хвильовий, бо в той епітет Хвильового часто зустрічається, і Багряний обрав собі його. Ну, крім того, цей псевдонім дуже пасує його натурі. Протягом 1926-1930 років Багряний навчається в Київському художньому інституті. Тепер це Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури. Але диплом він не отримує. Продовжує свою літературну діяльність, зокрема, в організації «Марс», тобто майстерня революційного слова. Проте Багряний не здобуває статус пролетарського письменника, тобто такого автора, який оспівував радянські цінності та комуністичний режим. Чому?
Його твори гострі. Він майстерно критикує навколишню дійсність. До того ж, товаришує з Миколою Хвильовим, Миколою Кулішем, Остапом Вишнею та іншими митцями, які у своїй творчості також дотримувалися спільних поглядів на модернізм. Експериментували та відходили від соцреалістичних тенденцій у мистецтві. Ми пам'ятаємо, що саме початок 1930-х років – це час кривавих репресій проти української інтелігенції. Цей період відомий під назвою «Розстріляне відродження». Не уникнув репресій є Іван Багряний. У пресі з'являються статті з критикою його творчості, роман у віршах «Скелька» конфісковано, Багряного називають ідеологічно ненадійним. 16 квітня 1932 року його вперше заарештовують. Багряного засуджують до 3 років заслання і відправляють на Далекий Схід. Охотське море, тайга, тундра, звіроловство. Все це заворожує Багряного. Однак він марить Україною. Впродовж 2 років письменник живе на заселеному українцями Зеленому Клині, де знайомиться із майбутньою дружиною. 25 жовтня письменник був звільнений, але із позбавленням права проживання в Україні протягом 3 років. Та направлений на вільне заслання до Далекого Сходу, у Хабаровський край, біля Берингової протоки. Незабаром утік і переховувався у знайомих. 1936 року прийшов додому. Через 4 дні його знову заарештовано. 2 роки і 3 місяці провів у в'язниці, з них 83 дні у камері смертників. А менш ніж за рік – новий арешт. 29 березня 1939 року Івану Багряному висунуто обвинувачення за 2 пунктами. Участь в антирадянському повстанні анархістської організації та здійснення антирадянської діяльності. Через відсутність доказів був виправданий. Ці події вплинули на творчий світогляд письменника. Свої враження від перебування в Хабаровському краї Багряний пізніше відобразить у романі «Тигролови». Досвід перебування у в'язницях знайде втілення в романі «Сад Гециманський», що є, за словами Юрія Шереха-Шевельова, цитую, «справжньою енциклопедією радянської політичної в'язниці». Кінець цитати. З початком Другої світової війни письменник переходить в українське підпілля, працює в організації українських націоналістів, пише патріотичні вірші, промови, працює в театрі. З поверненням радянської влади Багряний усвідомлює потребу емігрувати, оскільки розуміє потенційну небезпеку подальшого перебування в СРСР та переслідування від НКВС. Письменник їде на Західну Україну, де стає ініціатором створення підпільного уряду національно-визвольного руху під проводом ОУН-УПА – Української головної визвольної ради – УГВР. Працює у відділі пропаганди. У 1944 році він приїжджає до Німеччини, де оселяється в місті Новий Ульм. Тут він створює осередок Українського національно-визвольного руху. Засновує газету «Українські вісті», яка, до речі, стала однією з найавторитетніших за кордоном серед усіх українськомовних видань. Стає активним учасником організації МУР, до якої входили такі митці, як Віктор Петров, Ігор Костецький, Улас Самшук, Євген Лананюк та інші. Згодом Іван Багряний пише памфлет, тобто публіцистичний твір сатиричного характеру, під назвою «Чому я не хочу вертатись до СРСР?». Це важливий документ доби, що став справжнім голосом тієї частини українців, яка була змушена емігрувати через політичні переслідування та намагалася переконати решту світу в тоталітарній сутності радянського режиму. 1946 рік. У Німеччині та Австрії перебувають сотні тисяч українців, полонені, остарбайтери, емігранти. Ті, хто були громадянами Радянського Союзу, підлягають репатріації. Однак люди масово змінюють свої прізвища та біографії, адже добре знають, що в СРСР на них чекає розстріл або ж у кращому випадку ГУЛАГ. В атмосфері загального страху перебуває людина, яка наважується розповісти, чому готова швидше вмерти на чужині, ніж повернутися на родину.
не вживає слово «батьківщина». Бородіна – це та тюрма народів, яку будує радянський режим. Каже, ми будемо опиратися, ми збройно будемо опиратися. Я з собою ввожу баночку з ціаністим калієм, щоб не датися живим у руки і не вертатися у той більшовицький рай, а насправді в більшовицьке пекло. Сміливий памфлет «Чому я не хочу вертатися до СРСР», який Іван Багряний написав із власного гіркого досвіду, одразу спричиняє розголос серед української еміграції. Твір перекладають кількома мовами, і він докорінно змінює ставлення Заходу до переміщених осіб. Іван Багряний за кордоном продовжував активну громадську та політичну діяльність. Він заснував Українську революційну демократичну партію, очолив Українську національну раду. Друком виходять його романи «Тигролове», «Сад Гециманський», «Маруся Богославка» та інші. Трагічним стало для поета повідомлення від його сина Бориса, котрий під тиском влади примушений був звернутися до батька по радіо 12 червня 1956 року з проханням подумати над своїм життям, переоцінити свої погляди, тобто відступити. Багряний продовжує літературну діяльність попри хворобу та майже постійне перебування в лікарні. Його палата фактично перетворилася на робочий кабінет. Помер письменник 25 серпня 1963 року в Німеччині. На пам'ятнику Івану Багряному напис, цитую, «Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами». Кінець цитати. Цитую також Івана Багряного. «Я повернуся до своєї вітчизни з мільйонами братів і сестер, що перебувають тут, в Європі, і там, по сибірських концтаборах, тоді, коли тоталітарна, кривава більшовицька система буде знесена так, як гітлерівська, коли НКВД піде вслід за гестапо, коли червоний російський фашизм щезне так, як щез фашизм німецький, коли нам, українському народові, буде повернено право на свободу і незалежність в ім'я християнства і справедливості». Кінець цитати. 1963 року філія об'єднання демократичної української молоді в Чикаго ініціювала процедуру надання Нобелівської премії з літератури Івану Багряному. Але на заваді стала раптова смерть письменника. Варто сказати, що митець розкрив сутність тоталітарного режиму та системи каральних таборів ще за 20 років до появи архіпелагу ГУЛАГ Олександра Солженіцина, який згодом став Нобелівським лауреатом. Реабілітований Іван Багряний аж 30 червня 1991 року, через 28 років після смерті. Посмертно в 1992 році йому присуджено Шевченківську премію, найголовнішу літературну нагороду України за романи «Тигролове» та «Сад Гециманський». Григорій Костюк поділяє творчу біографію Івана Багряного на 4 періоди. Перший – від 1926 до 1932 року, тобто від початку його літературної праці до першого арешту. У цей час він пише поетичні твори, наприклад, збірку поезій «До меж заказаних», а також роман у віршах «Скелька» та поему «Аве Марія». Другий період – від 1932 року до 1940 року, «Доба в'язниць і заслань». У цей час письменник видав поему «Меченосці» та збірки поезій «З камери смертників», «Золотий бумеранг» та інші. Третій період триває від 1941 до 1945 року. Це час Другої світової війни та окупації України. Тут з'являється вже згадуваний роман «Тигролове» про далекосхідні пригоди арештанта, який утік з поїзда, що віз його та інших засуджених на каторгу до Сибіру. Та поема «Гуляйполе», яку Григорій Костюк охарактеризував як виключний поетичний документ доби. Четвертий період охоплює час із 1945 по 1963 рік, повоєнну добу та еміграцію. У цей час з'являється ряд романів,
зокрема, «Людина біжить над прірвою», роман «Огнене коло», спроба осмислення братовбивчого бою під Бродами та вершини досягнення «Сад Гециманський» про страдницьку мандрівку пеклом харківських тюрем 1930-х років. Визначимо тематику творчості Івана Багряного. Це віра в перемогу добра над злом, показ жорстокості каральних органів, критика тоталітарної сутності СРСР. Іван Багряний – непересічна постать ХХ століття. Його твори – сміливі виступи проти постправди та маніпуляцій СРСР. Його приклад надихає і нас сьогодні пам'ятати про власну гідність і не здаватися за будь-яких умов. Червоний вогняний образ письменника, до якого ми звертались на початку уроку, символізує непохитність і принциповість, витримку, незнищену віру і вогнену ідею нестримної свободи, яка надихає жити і долати будь-які труднощі. Отже, на уроці ми визначили основні віхи життя письменника, проаналізували творчість Івана Багряного. Ну а вже наступного уроку ми опрацюємо роман «Тигролови», а також охарактеризуємо образ головного героя твору Григорія Многогрішного, життєве кредо якого ви бачите на моїй футболці. До зустрічі!